Перше очищення храму. Роздуми над Божим Словом на третю неділю Великого посту. Рік Б. Наближалася юдейська Пасха, і Ісус піднявся в Єрусалим. І знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму, і овець, і волів, розсипав монети у міняльників грошей, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси. Не робіть дому мого отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: «46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його?» Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і Писанню, і Слову, яке сказав Ісус. А коли він був у Єрусалимі на святі Пасхи, то багато людей повірило в його ім'я, побачивши ті знамення, які він творив. Сам же Ісус не звірявся їм, бо він знав усіх і не мав потреби, щоби хтось свідчив про людину, адже сам знав, що було в людині. Подію очищення Єрусалимського храму святий Йоанн описує на початку свого Євангелія. Ісус прийшов до святого міста зі своїми першими учнями після весілля у Кані Галілейській. Це була його перша Пасха в Єрусалимі після хрещення в Йордані. Саме так заповідав пророк Малахія: «Оце я посилаю гінця мого», йдеться про Йоанна Хрестителя, «і він приготує дорогу передо мною. І Господь, що ви його шукаєте, прийде негайно у храм свій. Ангел Союзу, що ви його бажаєте, ось він іде», говорить Господь сил. Отже, після свого хрещення Ісус негайно прийшов у свій храм до Єрусалима. Натомість троє інших євангелістів оповідають не про першу після хрещення, а про останню в житті Пасху Ісуса Христа. Тоді Господь очистив храм удруге. Це сталося за кілька днів до його муки та смерті на хресті. Цього ж разу Ісус з'явився у супроводі невеликої кількості людей, які з Кани прийшли з ним до Капернауму, а потім піднялися до столиці Ізраїлю – Єрусалима. Можливо, разом з іншими на це свято Пасхи прийшла його матір Марія, адже вона також була згадана у Капернаумі. Цієї першої Пасхи Ісус входить до Єрусалима пішки, натомість у пальмову неділю він в'їде на осляті. Цього разу йому ще ніхто не співатиме «Осанна», не буде пальмових гілок і постеленої одежі від численного натовпу. Однак перше з'явлення Ісуса було не менш раптовим, рішучим і жорстким. Пророк Малахія продовжує: «Хто витримає день його приходу? І хто встоїться, коли він з'явиться? Та ж він немов вогонь леварний, неначе лух шаповалів. Засяде, як той, що топить і прочищує срібло, очистить синів леві і перельє їх, як золото і срібло, і вони будуть тими,
що приносять Господеві жертву справедливу. І тоді Господеві буде любий принос Юди та Єрусалиму, як за днів давніх, за років колишніх. Цього разу Ісус докоряє такими словами: «Не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Але під час останньої Пасхи Ісус застосує набагато жорсткіші слова. «Дім мій дому молитви буде зватись, ви щините з нього печеру розбійників». В обох випадках Ісус перевернув столи міняллів і повиганяв усіх торговців та жартовну худобу. Але бичаз мотузок він застосував тільки при першому очищенні храму. Це означає, що вже від самого початку ми не заслуговуємо на те, щоб бути у Божому храмі. Разом з Адамом ми вже давно були вигнані назовні. Натомість Ісус прийшов, щоб очистити свій народ. Він має відбудувати Божий храм, який ми зруйнували гріхами. Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його. Піднімаючи нас із руїни гріха, він хоче повернути нас до дому свого Отця. Тому при другому очищенні він уже не буде застосовувати бича, який проганяє, але сам прийме бичування. Він сам буде вигнаний поза святе місто, щоб померти на хресті. Історично Єрусалимський храм буде зруйновано, але після воскресіння Ісуса смерть уже більше не руйнуватиме повіки. Ісус надзвичайно шанував Божий храм. Він назвав його домом свого Отця та домом молитви. До цього святого місця він відчував особливу ревність. Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». Він любив тут перебувати і залишатися надовго. Навіть тоді, коли після 3-денних пошуків Марія з Йосифом знайшли його 12-річного в храмі, він сказав їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» В Єрусалимі він навчав переважно у храмі, щоб завжди бути при справах Отця. Кожної суботи Ісус був у синагозі. Подібно і нам заповідав Господь Бог у 3-й заповіді: «Пам'ятай, щоб суботній день, щоб святити його. 6 днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же 7-й – відпочинок на честь Господа Бога твого. Не робитимеш ніякого діла». У день Господній потрібно залишити купівлю і продаж. «Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене». Потрібно просто бути з Богом у його домі. Потрібно залишити свої справи, щоб бути при справах Отця разом із Божим Сином. А найважливіше діло Отця – це смерть і воскресіння його Сина. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.